Це пора сонця, спеки, відпочинку на свіжому повітрі. Цей період у людей чатують в сезоні небезпеки у вигляді бактеріальних або вірусних інфекцій, такі як сальмонеллоз, дизентерія, гепатит А, холера, ротавірусна інфекція. Харчі хитруїнь, такі як ботулізм, стафілококкова отруєння, та багато інших неприємних моментів. Ці небезпеки ми маємо звести до мінімуму, і якщо вони таки виникли, швидко і ефективно їх нівелювати. Спекотна погода, яка днями встановилася у нас, суворі графіки відключення електроенергії, які викликають зупинку роботи холодильного обладнання, систему водопостачання, збільшують ризики виникнення інфекційних захворювань. Без альтернативного джерела електроенергії у торгівельних мережах і вдома збереження продуктів харчування у правильному температурному режимі стало проблематичним. Умови зберігання харчових продуктів важливі, адже при їх порушенні виникають сприятливі умови для розмноження бактерій. Для зберігання харчових продуктів, що швидко псуються, необхідна стала температура – це 0 плюс 4 градуса Цельсія. До того ж, стандартні терміни зберігання, визначені виробником, не передбачають великого діапазону коливання температури зберігання у холодильному обладнанні. З настанням літнього періоду в Україні зареєстровано 12 спалахів гострих кишкових інфекцій, постраждало 172 особи. Тоді як протягом перших 5 місяців поточного року спеціалісти Держпродспоживслужби взяли участь у розслідуванні 16 спалахів, в ході яких постраждало 198 осіб. Спалахи пов'язані з закладами освіти, відпочинку, закладами громадського харчування. В нашій області у червні також зареєстровано спалах харчового отруєння, який, ймовірно, пов'язаний з закладом громадського харчування. На даний час проводиться санітарно-епідемічне розслідування. Актуальною проблемою, особливо в літній період, залишається захворювання ботулізму. Як свідчить статистика, цього року в Україні зареєстровано майже 40 випадків цього захворювання, при тому, що лише за червень 12 випадків. Більшість випадків пов'язані з вживанням риби в'яленої, копченої, домашнього виготовлення, м'ясної консервації домашнього виготовлення або продукції невідомого походження, придбаної в осередках стихійної торгівлі на торгівельних майданчиках в інтернет-мережі. Щоб убезпечити мешканців області від гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь, спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області здійснюють державний нагляд контроль за дотриманням законодавства щодо безпечності та якості харчових продуктів суб'єктами господарювання. Посилений контроль за дотриманням вимог забезпечує населення якісною питною водою. Комісійно перевіряються заклади відпочинку, освіти тощо. Із суб'єктами господарювання постійно проводиться роз'яснювальна робота щодо попередження інфекційних захворювань. У разі виявлення серйозних порушень, невиконання приписів Держпродспоживслужби застосовується заклад адміністративно-запобіжного впливу. Так, у поточному році за порушення вимог у сфері безпечності харчових продуктів складено 29 протоколів про адміністративне правопорушення, винесено 24 постанови про накладення штрафу на суму 1 280 000 гривень. Враховуючи, що питна вода може бути джерелом інфекційних захворювань, значна увага приділяється забезпеченню населення безпечною питною водою. За дорученням уряду, контроль на об'єктах питного водопостачання здійснюється у форматі комісійних перевірок за участі представників Держпродспоживслужби, органів державної влади та місцевого самоврядування.